Програма «Казка вихідного дня» виходить в ефір завдяки підтримці і сприянню гіпермаркету «Там-там». Сімейні традиції. Троє поросят. Жили-були троє поросят. Набридло їм із мамою і татом удома сидіти. І коли настало літо, пішли вони з дому бродити по світу. Та так і не повернулись. Все літо вони бігали по полях та лісах, гралися та забавлялися. Але коли прийшла осінь, поросята одразу зажурилися. Тому що веселі часи закінчились, і час було братися до справи, щоб не пропасти від холоду і голоду. Найлінивіший з поросят сказав: «Я збудую собі дім за один день». І збудував дім із соломи. «Хіба це дім?» – здивувалися його брати. «Дмухне на нього, і він розвалиться». «А у вас і такого немає», – образилось порося Ледар. Тоді друге порося роздобуло дощок і цвяхів. І за два дні сколотило дерев'яний будиночок. Ось справжній дім. «Ні», – сказало третє, найрозумніше порося, – «це не справжній дім. У справжньому домі навіть вовк не страшний». І почало воно потихеньку, цеглинка за цеглинкою, викладати свій будинок. А брати-поросята цілісінькими днями гралися та підсміювались. «Гей, братику, чи не час тобі відпочити?» Але розумне порося все будувало та будувало. Спочатку стіни, потім дах, а за тим і піч з трубою. «От тепер, – сказало воно, – можна й відпочити». Забралася в свій будиночок і міцно-приміцно зачинила двері. Вранці розумне поросятко помітило. Поряд з домом сліди величезного вовка і одразу підняло тривогу. «Стережися! Вовк! Вовк!» Не встигли поросята залізти у свої будиночки, як з'явився велетенський страшний вовк. Він люто втупився у солом'яний будинок і клацнув зубами. «Доброго ранку!» Порося мовчало. Тоді вовк підійшов ще ближче і облизнувся. «Виходь, поговоримо». «Ні, вже дякую», – відповіло поросятко. «Я краще вдома посиджу». «Ах так», – загорчав вовк. «Ну тоді тримайся». І він так сильно дмухнув на солом'яний будиночок, що той розвалився. Але порося не розгубилося. Вискочило з-під соломи і стрілою помчало до дерев'яного будиночка. «Стій, ні з місця!» Ревнув вовк і кинувся в погоню. Але порося вже югнуло в дерев'яний будиночок, і двері за ним зачинилися. Тоді вовк набрав у груди побільше повітря і так сильно дмухнув на дерев'яний будиночок, що той розвалився, як і солом'яний. І все ж таки вовк знову прорахувався. Найрозумніше порося вже чекало на своїх братів на порозі свого будинку. І поросята раз, два, три стрибнули у розчинені двері, які тут таки зачинилися. «Все одно я вас з'їм!» – залементував вовк, клацаючи зубами. «І давай дути на будиночок!» Дув, дув, дув! Будинок ані руш. Тоді вовк з розбігу вдарив будинок головою. «Адзузьки!» Вовк відскочив від будиночка, ніби м'яч. Тут вовк геть сказився, заліз по драбині на дах і підкрався до труби. Але розумне поросятко одразу розгадало вовчі хитрощі і скомандувало братам: «Швидше розпалюйте у печі!» А вовк тим часом стояв біля труби і роздумував, як йому спуститись у піч. Думав-думав, та так нічого й не придумав. Стрибнув у пічку і упав в вогонь. Хвіст у нього так і затріщав, але це було ще не все. «Бийте його, бийте!» – крикнуло найрозумніше порося. І поросята втрьох кинулися на вовка, який вив від болю. І лупцювали його доти, доки той не втік до лісу, виляючи обгорілим хвостом. А поросята влаштували в себе у дворі справжнє свято. Цілий день вони танцювали і виспівували пісеньку. «Тра-ля-ля, тра-ля-ля, вовку тільки назавжди, тра-ля-ля, тра-ля-ля, не повернеться сюди». Відтоді брати розумного поросяти також порозумнішали, так узялись до роботи, що дуже скоро поряд із цегляним будиночком з'явилися ще два таких самих. І коли вовк визирнув із лісу і побачив не одну, а одразу три цегляні труби, у нього так розболівся хвіст, що він пішов, доки лихо-тихо.
назавжди.